Дорогі брати і сестри, усі ви, які святкуєте Різдво Господа нашого Ісуса Христа, Господь благоволив знову дати нам радість відзначати різдвяні свята. Спомин тієї доленосної для кожної людини події, коли Бог ступив на землю у людському тілі. Усі, хто в своєму серці носить віру і хоч на хвилину замислюється над тайною воплочення, сповнюються радістю, миром і надією. Адже з великої милості Бога Творця Слово стало тілом. Бог увійшов в лоно Діви Марії. Згодом ми бачимо Бога в стайні, Бога в яслах, посеред пастухів і звірів. Бога, якого годують материнські груди. Так Бог вибрав, вшанував і освятив все, що є людським. Як говорить Євангеліє від святого Матея, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «З нами Бог». Нехай ця істина наповняє наші серця. Нехай міць і благодать Святого Духа відкриває наші очі на Його постійну присутність в світі і в нашому житті. Нехай в нас завжди живе глибоке усвідомлення любові нашого Небесного Отця, який задля нас не пощадив власного Сина і у ньому подарував нам усі наші провини і гріхи. Наближаючись до закінчення року, який в церкві був присвячений святості подружжя і сім'ї, дякуємо за отримані в ньому ласки і благодаті. Наступний рік в нашій церкві буде роком покликання. Кожне покликання народжується в сім'ї. Саме в сім'ї, яка намагається жити згідно з Божими заповідями, у вірі і взаємної любові, молода людина здатна розпізнати і відповісти на Божий голос у своєму серці. Коли так буде, коли людина піде за голосом Бога, відповість на Його покликання, буде щасливою і її життя принесе добрий плід. Яким би це покликання не було – до священства, подружжя і сім'ї, чи до богопосвяченого життя. Ще раз прагну скласти всім найщиріші побажання миру, добра, любові, радості, злагоди і надії. Христос рождається. Славімо Його!